100 днів тому свою роботу на посаді голови обласної ради Віолетта Лабазюк, каже, розпочала з аудиторських перевірок комунальних об'єктів на предмет, за її словами, недонадходжень у бюджет. За її словами, результати аудиту передали в правоохоронні органи. Кіновідеопрокату, фармації, автотранспортному підприємстві, тому що зверну вашу увагу, що в ході аудиторської перевірки було виявлено тіньову оренду. І Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтв. Я далі не буду розголошувати, тому що в нас немає ще бачення реакції правоохоронних органів, але переконана, що всі порушення, збитки, які були нанесені на бюджет, обов'язково будуть відшкодовані. Із її слів, керівники трьох організацій звільнені, один у розшуку. Наразі перевіряють наступні об'єкти. Зараз обласний шкір-вендиспансер з приводу розподілу ковідних грошей. Голова обласної ради каже, медицину підтримує. В першу чергу фінансова підтримка, звичайно. Забезпечення необхідним устаткуванням, зокрема, закладів комунальної власності, виділення коштів на боротьбу з COVID-19. Альона Береза, голова громадської організації «Антикорупційний жіночий рух», говорить, використання ковідних грошей слід було моніторити системно. Повноваження має виключно обласна рада, і відповідно вона має, як розпорядник цих коштів, моніторити. Тому це не означає, що ми виділили кошти, в тому числі от ковідні кошти адміністрації чи там профільному департаменту охорони здоров'я, і ми про них забули. Тобто це постійний процес. Згадала під час звіту нинішня голова ради про започатковане, за її словами, ініційоване Кабміном, безкоштовне медичне страхування, залучивши кошти з благодійного фонду свого чоловіка, народного депутата Сергія Лабазюка. Ми організували і вручили страхові поліси. Це близько 2000 сьогодні медиків отримали страхові поліси на суму більше 700 тисяч гривень. Страхування було використано, ну, на мою думку, більше для якоїсь піарної акції от благодійного фонду, до якого мала відношення до свого обрання там теперішня голова. Так не мало би бути. Я не говорю, що мало би бути заборона так допомагати цьому фонду, але це би мало бути не настільки виглядати піарно. Голова обласної ради розповідає, що їй вдалося ще зробити за 100 днів. Це фестиваль професій. Будують країну не тільки кваліфіковані юристи, представники банківської сфери, а зокрема ті люди, які відповідають за наше буденне життя, це представники робітничих професій. Було звернення від мене, зокрема, від голови обласної ради про те, щоб на законодавчому рівні врегульовувати це питання і забезпечити випускника вишу першим робочим місцем. Альона Береза додає, фестиваль професій відбувався за підтримки благодійного фонду Сергія Лабазюка. Від того часу, як посадова особа стає такою посадовою особою, вона має абсолютно відокремитися так від попередніх своїх місць роботи, від своїх там благодійних ініціатив. В даному випадку я бачу навпаки якби притягування от цієї благодійної діяльності в діяльність обласної ради. От навіть взяти сайт банально обласної ради, він на сьогодні стилізовано прикрашений кольорами політичної сили, яку представляє теперішня голова. Вони просто-напросто займаються піаром, невластивими функціями, тому що посада голова обласної ради, в моєму розумінні, згідно Конституції, згідно закону України про місцеве самоврядування, це є спікер, яка відкриває, веде і закриває сесію. Радив би їм читати закони, Конституцію і намагатися об'єднати депутатський корпус по вирішенню повноважень, які є безпосередньо закріпленими за обласною радою. Із власної ініціативи, каже голова обласної ради, в області запровадили програму «Стоп булінг» та подовжують дію програм підтримки малого і середнього бізнесу і АПК. Це дасть можливість сьогодні детінізуватися малому і середньому бізнесу. У умовах пандемії, в тому числі другий рік поспіль, представники мікро, малого і середнього бізнесу ледь виживають, і не завжди програма «Дія» їм допомагає. Брифінг голова обласної ради завершила так. Основне наше завдання сьогодні – не ділитись на політичні сили і окраси, провести аналіз роботи, діяльності, бюджетів, розвитку. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.